Ми на цьому тижні звернемось до мешканців, що вони необхідно їм погоджувати плани поточного ремонту. І на цьому тижні по всім 10 керуючим компаніям будуть з'являться такі об'яви. На ці об'яви появиться адреса, по якій адресі буде проводитись поточний ремонт, її складова в тарифу, яка загальна сума до кінця року, куди необхідно звернутися до керуючої компанії і з ким погодити план поточного ремонту. План поточного ремонту буде погоджувати уповноважена особа, яка в відповідності до рішення Київради може на загальних зборах будинку визначитись, прийти з загальним протоколом цих зборів і отримати у нас в департаменті посвідчення уповноваженої особи. Ця уповноважена особа може перевіряти якість надання послуг, підписувати акти виконаних робіт, які сьогодні є складовою тарифу, і приймати участь у обговоренні плану поточного ремонту по своєму будинку. Якщо такої уповноваженої особи немає, то мешканці можуть звернутися до органу самоорганізації населення, який є у них на території, або своїми пропозиціями надати за адресу, яка буде вказана на об'яві, щодо плану формування поточного ремонту.